Шановні друзі, сьогодні гідроенергетика переживає найскладніші часи з часів, скажімо, Другої світової війни. Ви знаєте, навіть фашисти, які загарбували нашу країну, не поводилися так, як сьогодні поводиться Росія. Тому що навіть вони при відході не взривали станцію. Взривали тіло плотини, але не взривали станцію. Ми сьогодні побачили варварський терористичний акт на Каховську станцію. Каховська станція підірвана, Каховська станція знищена, Каховська станція не підлягає відновленню. Але Каховська станція точно буде побудована на тому самому місці. Буде побудована, буде відбудована, і ми це все разом з вами обов'язково зробимо. Звичайно, це біль для багатьох наших працівників, для багатьох наших людей, які віддали ціле життя, працюючи на тій станції. Ця станція приносила велику користь як енергетично, так і екологічно, так і водозабезпечення для наших громадян південних і центральних частин нашої країни. На сьогоднішній день ми побачили картину, яка в 2.50 була станція підірвана, і ми спостерігаємо руйнацію нашої станції. Ми розуміємо, що протягом 2-3-4 діб Каховське водосховище буде повністю спрацьоване. Окрім того, що зруйнована наша станція, звичайно, ми будемо мати ще і екологічні наслідки. Тому що на станції, в турбінах, в трансформаторах знаходилося більше ніж 450 тонн масла, яке попало в річку і буде мати екологічні наслідки для нижче Каховки в сторону Херсону і в сторону Чорного моря. Нам потрібно буде швидко робити сьогодні всі заходи для того, щоб зупинити екологічну катастрофу, щоб дати можливість і людям швидко провести евакуацію. Найголовніше, щоб не загинули люди і щоб не пострадали ці об'єкти, які сьогодні знаходяться нижче по течії Каховської станції. Ми це разом з вами, звичайно, все зробимо, ми швидко відбудуємо. Сьогодні потрібно бути згуртованими, сьогодні проводилось РНБО під головуванням президента, сьогодні проводився штаб під головуванням прем'єра, були всім дані доручення. Кожен знає, що повинен робити на своєму місці. Ми всі будемо доповідати протягом дня про реалізацію наших дій, що було виконано, на якій стадії, що ми будемо робити завтра. У нас є покроковий план на день, на тиждень, на місяць. І ми швидко все це відбудуємо. І ми дамо надію і безпеку не тільки Херсонській області, а й Криму, які скоро будуть деокуповані, і буде українська влада.